Ви на каналі компанії Foodservice. Пропонуємо вашій увазі огляд апарата для шаурми Remta SD17. Обладнання торгівельної марки Remta виробляється у Туреччині і включає в себе великий спектр різноманітних апаратів. Детальна інформація на сайті компанії Foodservice. Що стосується апаратів для шаурми, то виробник має у своєму арсеналі більше 10 варіантів їх конфігурацій. Обладнання може бути електричним або газовим та відрізнятися за продуктивністю. Грилі для шаурми Remta поставляються в частково розібраному виді і потребують зборки. Одна з чотирьох нержавіючих труб має різьбу на торці, призначена для підтримки шампура. Встановлюються під нагрівачами і фіксуються спеціальним гвинтом позаду. На трубу встановлюємо нижній тримач шампура. Дві труби вставляємо в нижні кути апарату до упору. Їхня фіксація не потрібна. На ці труби ставимо піддон. Останню трубу закріплюємо у верхній частині апарату і встановлюємо верхній тримач шампура. Передбачено два варіанти кріплення шампура. При необхідності обертання вручну шампур вставляється в кільце. Кільце має бути з лівого боку. Якщо апарат з приводом, то на фіксуючий Т-подібний гвинт накручуємо контргайку. Вставляємо в тримач привід, фіксуємо гвинтом і затягуємо контргайкою. Вставляємо шампур з диском і наш апарат готовий до роботи. Корпус приладу виконано з нержавіючої сталі. Задня панель, яка не контактує з продуктом, з оцинкованої сталі. Піддон для жиру прямокутної форми із нержавіючої сталі. В даній моделі обертання шампура відбувається в автоматичному режимі за допомогою двигуна. Це забезпечує рівномірне обсмаження продукту. Двигун вмикається окремим регулятором. Загальна споживана потужність моделі складає 5,8 кВт. Нагріваюча панель має 4 зони нагріву. Управління ними здійснюється відповідними трьохпозиційними перемикачами Legrand. Кожна зона має два режими потужності – 50% і 100%. Особливу увагу хочеться приділити саме нагрівальній панелі. В електричних апаратах даного типу спіралі приховані за жаростійкою склокерамічною поверхнею. Вона характеризується високою теплопровідністю, економічністю, швидким виходом на робочу температуру та зручністю обслуговування. Розмір нагріваючої панелі в апараті SD17 складає 17,5 на 62 см. На відміну від тенових апаратів, де залишки продукту та жиру з часом просто звисають з тенів і прибрати їх практично нереально, склокерамічні апарати дуже легко очистити. Достатньо зачекати на повне охолодження приладу і тільки після цього протерти вологою ганчіркою. Увага! Обслуговувати, очищати та протирати апарат дозволяється тільки після відключення приладу від електромережі і при повному охолодженні усіх нагрівальних елементів та вузлів апарату. Якщо склокерамічна поверхня буде гарячою, при потраплянні, наприклад, холодної води, вона трісне. Щоб визначитись, яка саме модель вам підійде, дайте відповідь на одне просте питання. Скільки кілограмів продукту потрібно завантажити за один раз? Як правило, в характеристиках виробник вказує параметр з завантаженням м'яса в кілограмах, але практика показала, що цього недостатньо. Спеціалісти компанії Foodservice радять звертати увагу на робочу довжину шампура. Саме та довжина, де відбувається фактичне смаження продукту. Це дозволить вам не помилитися у виборі. В даній моделі SD17 робоча довжина шампура складає 62 см, загальна – 80 см. Тож, у залежності від продуктивності торгової точки, ви можете обрати апарат з необхідним завантаженням. У випадку відсутності можливості підключення до електромережі, передбачено апарати, які працюють на зрідженому газі. Доступна ціна, широкий модельний ряд, висока якість зборки та зручність обслуговування – безумовні переваги даних апаратів.
Компанія «Фудсервіс» має свій власний сервісний центр. Тут завжди можна придбати необхідні запчастини, додаткові шампури, диски та інші комплектуючі. Також спеціалісти компанії «Фудсервіс» з радістю допоможуть підібрати необхідний набір аксесуарів. Щипці, ножі, шпателі, скрипки, упаковка – все є на сайті компанії «Фудсервіс». Детальний опис, ціни, характеристики на апарати шаурми та все обладнання торгівельної марки «Ремта» можете подивитись на сайті компанії «Фудсервіс» за посиланням в описі знизу під цим відео. Підписуйтесь на канал компанії «Фудсервіс», коментуйте, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі!